У Вінниці змагаються хіміки. На всеукраїнську олімпіаду з'їхались понад 150 школярів. Вінницьку область представляє збірна з Гайсина, Хмільника та Вінниці. Юні хіміки проводять досліди та захищають свої рішення теоретично. За науковими змаганнями спостерігав наш репортер Вадим Потатуєв. Йому слово. Вже два дні ці юні послідовники Менделєєва намагаються з'ясувати, хто з них кращий знавець хімії. Для багатьох всеукраїнська олімпіада дебютна. Одним з таких є Андрій Кірсанов, восьмикласник 7-ї школи ліцею. Хімією хлопець вперше захопився, коли батьки подарували йому набір для дослідів. Тоді предмет в школі ще не викладали. В школі у нас рідко відбувається лабораторне, а тут так у глобальному масштабі так цікаво на якісні реакції. Мені подобається це. Таких, як Андрій, на олімпіаду до Вінниці з'їхалось майже 150 школярів. Немає тільки команд з Криму і Сімферополя. Аби провести експериментальний тур змагань, кожному з них необхідно спеціальне робоче місце, обладнання та реактиви. Якщо з останніми допомогли спонсори, то хімічний посуд для олімпіади збирали чи не по всіх навчальних закладах міста. Нам треба було зібрати 50 бутилочок, це 500 штук. Бутилочок на 100, на 50 мл по 500 штук. Пробірка тримачів, їх було треба зібрати біля 100. Штативів 80, колби конічних 450. Тобто це дуже велика кількість хімічного обладнання. Визначати переможців журі буде за міжнародними стандартами. Це означає, що юних хіміків не обмежують у способах та методах вирішення завдань. Оцінювання завдань, воно формалізоване, тобто ми оцінюємо саме результати того, що роблять діти, не розглядаючи принциповість їхнього підходу до розв'язку завдань. Тобто дитина може проявити оригінальність, якийсь оригінальний підхід знайти до вирішення певного завдання, але все одно воно буде оцінене в максимальний бал. Вісімку фіналістів журі оголосить 27 березня. З них оберуть 4 учасників міжнародної олімпіади з хімії. Честь України вони будуть захищати у липні у В'єтнамі. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Володимир Гіряєнко, телеканал «Віта».